Всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. Я дуже-дуже довго, так якщо зараз так глянути, зараз показую 2.34. Я не знаю, годин 7, я молотив оце все, і ще осталося трошки. А, у нас повний бункер. Я просто додав гроші в мінусі, я не можу наймиків брати. Як ви бачите, це поле вже закультивовано, те 150 зім впорався. Поки я цих три поля молотив. Так, тут у нас теж, мабуть, повно. Майже. Десь там КамАЗ стоїть. Поїдемо, висипаємо. І возив я вже капець як багато. Дивіться, так. Де у нас? 266 плюс. Ще тут 70. Фактично 70. Та ще раз до зараз насиплю. Там під 400 кубів вийде. М'яко кажучи, я задовбенився. Це ви представляєте, якби я в один відосик це зробив, це відосик на скільки часу? Зараз я вичитаю, з 9 я почав молотити, 3, 5,5 годин. 5,5 реальних годин пішло, щоб смолотити цих 30 гектарів. Всього ж то. Так, не будемо ждати, вже влізе нам сюди. Нам треба нова техніка, потужна. Нам треба гроші. Наймити не можуть працювати. Нема... Мінус, мінус 1000. Я вже продавати там нічого не хочу. Дратує те, що це одна ця труба. Ну, надто низенька. Я не можу нормально під'їжджати. То вже не мої поля. Каргі... Що за власник? Якась назва така, прочитати не можна. Ну, то сипає довго. Не будемо ждати, поїдемо. Там ще є. Дон, давай їдь скорій, під 40. Під 40 кілометрів хай би молотив. Я просто не встигав за тим бігати, за тим комбайном висипати. Авторозвантаження робить не найкраще. На доні взагалі за його можна забутися. Всією трубою він нікуди не під'їде. Жатка 6 метрів була би, і прицепи всі низенькі, то можна. Що за швидкість? Їдь. Їдь швидше. Звук такий гримить. Гримить в немає. Тормозить педалями. Заборонено. При відкритій двері, я не знаю, як вони при відкрились.
Що якась кнопка є? Багато кнопок. Я якось мотылю. І не виходить. Мега потужний ячмінь. Мега турбопотужний. Давай, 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 давай. Не. Не влізло. Хай ти западись. Якби там такі комбайники є. Нові модики я понакачував. Кіборги, прям скажем. Скоріше би купити їх. І прям повикуповувати. Дали там ціни. Ух, там ціни. Ай-яй-яй. Аби КамАЗ сюди подіхав. Ніхто мене не слухається, все самому. КамАЗ, сюди. Я з дона зараз буду висипати прямо на КамАЗа. Є підсвітка. Та давай скорій би вже він їхав. Чпун. Я дивлюсь, що це за радіатор винесений. Ага. КамАЗ хоче, щоб його продали. Поки долізеш, треба було поставити і все досипати, я ще не подумав. Думаю, може вдруг Дон зараз не влізе все в бункер. В общем, трошки притупив. Все висипав. Тепер їдемо звідси. Будемо сіяти гірчицю. Да, грошей нема, але будемо сіяти гірчицю. Але
Продамо наших. У нас там 5000 тонн разом з житом, мабуть. Та ще й більше. Так, це маленький комбайник. А, ще й тут щось є. Оце їде. Оце звірюга. Так. На базу. Ой-ой-ой. Хороший прицеп. Тут непоганий. Єдине, що в його чомусь не хочуть нормально вигружатися на автоматі. Комбайни. Точніше, комбайн. Пар. Він набирає чомусь одиниці прицепів. Тут тормозяки. Так, Мазик. У нас тут нічого не стоїть на продаж, все складати. І коли там воно коштує максимум? Плюс-мінус. Поняв. Бу-бу-бу. Так само. А де ж там вже? Я вже... Помився до хати бігти. Цей пай, собачий зад в углі екрана. Так, дивимося, що там. О, та це жесть. У мене немає якраз грошей. Ну, але це не К-701. Все одно прикольно. Так лагідно гучить. 280 коників. Ех, 1 мільйон 800. Ну, не сильна скидка.
Там за 3 можна нового взяти К701, так що, мабуть, я брати його не буду. Ну, тим більше нема за що. Так, на 78. Ми хоч уже можемо завершити, почати. Так. Гір. Ого. А, я вже дивлюсь. Ще одна тільки. Поїхав теж. Ти поїхав на сушка завантаження. Зробив нову точку. Так, і звісно. О, тут солярочкою, звісно, вже. ХТЗ-шка. Але так, скільки я виїздив? 400 літр бак. Тихо. Йому ще, звісно, надовго хватить. Найдесь тут дві каністерки. Дві бочечки. Це потім треба буде пить їх табуна просто. Щоб не бігати бомжом голодупим. Без солярки. Були моменти, що солярки не можна купити. Так, це мені не вистачає техніки. Бо треба ще культивувати далі. А вже так, якби сіяти можна. Вже цей культиватор. А, так. Я думаю, може це якийсь гігант. Я зараз, може, Т-150 допоможу. Він поїде потім на типове Т-150. Хоча ні. Я візьму Т-150, а цей поїде на ось типове, а я Т-150 візьму подвійну сівалочку. Бо Т-150 культивує кепсько. А цього культиватора він не потягне. Він весь час залишає отакі косячки. І в нас виходить трішки більше 50 гектарів. Більше 50 гектарів. Так, де там те 150? Мов дерево. В дереві повісився. А тут знов зараз посівна займе вічність, а потім ще пирскання, розкидання добрива. Оце да. Хоча, мабуть, після культивації вже можна знести цей. Мабуть, і так і зараз зробимо. Де там? Нас тракторів не вистачає. Та в нас зараз і грошей не вистачає. Гляньте, вони просто падають в безодню. Беремо у сінічного Т-150. У нас тут є ця пирскавка. Купляємо ще. Попробуємо кропити перед посівом під бур'яну. Тут теж солярочки мало. Треба їхати і заправитись. Ого, потужно заправився. Бочечко, вибачай, що я з тобою так. Тут взагалі кардан по землі волочиться. Нічого. Купляємо ще гербіцидів. А хоча я не знаю, варто це робити? Ні, варто. Бо в нас виходить зараз незадіяна техніка є. А так ми виграємо в часі. Так я ж роблю, щоб він сам заїхав, бо туди їхати
57? Здається ж 57. Він буде кропити. Гляньте, гроші просто випаровуються. Може поїду, продам. Де той КамАЗ? КамАЗ. Де КамАЗ наш проїжджає? КамАЗ, де він? Так, КамАЗ продамо заднього прицепа все-таки. Нам гроші не за, ну хоч трохи продамо. На 200 тисяч. Щоб нам нормально все засіяти. Ось тут можна продати. Перекупа. Ого, щось занесло майже. Ой, я ступа не побачу. Капец. Щось небагато. Хем. Надіюсь, нам хватить. Це, мабуть, не враховуючи, якщо ще добрива купити мішечків. Блін, то нам ще, мабуть, знадобиться. Їдемо назад. Ні, добриво вже буде сіятися на наступний день, то у нас щось там з парника піде. Трошки я протупенив. Да. Добриво буде вноситися на наступному етапі. Чики-брики. Прикольний тут такий лісок. Да, тепер нема в мене 400 кубів, як я хотів. Ой-ой-ой-ой. КамАЗа вшатаю геть. Так, буду я КамАЗики продавати. КамАЗики, все буду продавати. Треба буде... Дивіться, колеса спущені. Ай-яй-яй-яй. Зараз хочу побачити, що в нас там є. Думаю, у нас там мільйони тонів. Ячмінь. 19. Ну, понятно. 19. А тут у нас цього майже 200. Що? 330. Ну, 350 фактично. Так, ДТ-75 тільки не доїхав. Ха. Забавно, да? Це дуже забавно. Мабуть, треба... А хоча ні одного б хватило. Я ж забув, що тут широка ця... Я відділив два окремих поля. Це і ось це. Так. Щось... Ні, мені це не подобається. Зараз чую, буде він зараз там за дерева чіпляти. 100%. Цей мега-культиватор наш. Культивака.
Зараз трошки тут походимо. Навіть до МТЗівки я культиватора взяв в оренду. Він, в принципі, з 10 гектарами нормально справляється. А, він ще ж там культивував, да. Помагав Т-150. А Т-150 і саменький, він до 20 гектарів отих завушпив, а тепер ще й тут. Потужняка наш. Я надіюсь, мені 2 рази не прийдеться від бур'яну кропити. Так. Це 150 і там дороблює свої справи. Я зараз поставлю тут курса. Це нам не треба згенерувати. Поїхати. О, ну блін. Джуншут. Що багато пропирська. А де? Це капець, дерево йому треба. Все як завжди. Так. Став. Піднімай. Ого, чого він їде? Культиватор подлітає. Що це таке? За прикол. А, він просто їде. Бачу, підлітає до неба. Взагалі не їде. Давай. Нам зараз і бабочку чіпляти. Нам би ще один трактор взяти. В оренду. Бо у нас 2 сівалки. Думаю. Щось корисне треба і потужне. На 150 мінімум коників. Це можна скласти. 150 кінських потужних сил. Блін, а якщо бур'яни будуть рости, мені здається, вони будуть рости, і це дарма я оце зараз роблю. Невже щось зеркало в цьому тракторі? Більш-менш нормальні. Так. Буду я сіяти тут, а сюди найми так і данути. Зараз подумаю, якого трактора взяти. Та щось таке, МТЗ-подібне. Та навіть це 150 оплатив би. До бусика причепити. Ого, щось так різко затормозив. Чи
то Т-150 хай тягає, а я візьму щось інше. Так, дивіться, бачите? Ці сівалки можна під'їхати. Такий метод. О, а тепер наші проблеми. Тепер як виглядає? Виглядає гірчиця. Це в нас гірчиця. Ну хай буде поки так, якщо потім буде нам треба ще добриво. Тесто, ой, бусиком привезу. Стужна гірчиця. Але ж який бур'яний посію. Треба бодіві поворотні полоси. Так, і десь тут має стояти, не складати інструмент. Розворот, служить інструмент. Це курс. Виключено. Так, так, так. Зараз ми для наших двох сівалок беремо якогось тракторця. Давайте. Давайте в малих гляну, хоча в малих навряд є щось на 150 коників. Що є тут, то багато чого. 302 види МТЗів. Всі трактор проходить. Добре, далі йдемо. Дорогенькі. 150 пушка, ракета. Це саме прикольно буде случок такий. Дивіться, 136, 155, такий МТЗюк є. Можна було попробувати. Перевіримо, що воно таке. Виглядає маленьким. Так, тут то вже з насінням не дуже. Ну, та сама ситуація. Вісім, це взагалі не простенько. Якось воно так перемикається. Ага. Це. Зразу треба опускати. І завжди з опущеними. Угу. Що там сіє щось? Сіє.
Так, дивимось на витрату насіння. Вона, мабуть, дуже помаленька, так що. Да. Бо як ячмінь сієш, то там капець. Він розходується прям тотально. А тут все непогано. Десять метрів ширини. А вода це тільки-тільки самому в соло. Це 150 ходить. Ця зівка теж там ходить. От. Де той? Ого. Я думаю, він уже десь убився. До речі, я ж в оренду брав культиватора, він мені не треба. По суті, той МТЗ якби тягнув би. Ну, що це за завороти такі? Непогано, можна сіяти. Чому це є? Чому не можна наймити, навіть як виставити ширину? Наймит буде взадом точитися і буде біда завжди кожен раз. А по кругу сіяти не вийде, нема круглого поля. І то обвикли до центру, там вийде те ж саме. Біда печальна. Тут ці маяки, я не знаю, вони не треба. Якщо сівалка йде спарена. Це 150-й. Так, сіяти, потім вносити добриво, бур'яни, оце все. Ой-ой-ой, довго. Треба ще було би купити пропольника, щоб МТС теж працював.